Всім привіт! Мене звати Саша Філіп, і сьогодні в мене розпаковка з сайту AliExpress. Фурнітура для виготовлення прикрас. Розпочну я, напевне, з самих дорогих позицій. Ось такі дві підвіски, такі два елемента, які можна використовувати як перехідний такий елемент, так, і підвіску, власне, якусь підвісити. Ну, ось, якщо ось цей елемент добре всім відомий, просто в мене його раніше не було ніколи. Ось, ну, для тих, хто не знає, може хтось є такий, хто не знає. Сюди кріпляться намисто, сюди теж кріпиться намисто. Ось, це не замочок, це просто такий, як декоративний елемент. А сюди кріпиться підвіска. Тут є такі перекладини, ось тут і ось тут. Можна зробити грону, китицю, що-небудь таке. Можна щось підвісити інше. Ну, тут у кого яка фантазія. Ось. А другий елемент повністю весь всипаний цирконами. Така от птаха, журавлик, хто це, не знаю. Якась красива пташка. Дуже вона така яскрава, претензійна. Я думаю, що це не на кожен день прикраса. Ну, хоча, звичайно, дивлячись, до чого приєднати. Якщо приєднати до якихось перлів або якогось такого вишуканого каміння, то, звичайно, це буде така шикарна прикраса. Якщо просто взяти ланцюжок тоненький, так, і сюди прикріпити, і сюди, то це вже буде виглядати легше. Так? Ось. Ну, тим не менш, що я хочу сказати. Дуже гарно була упакована ця пташечка, але, тим не менш, все одно ось цей елемент, бачите, оцей штирьок, на який треба вклеювати краплю чи підвіску, що там я буду вклеювати. Бачите, як він погнутий. Я спробую, звичайно, його вирівняти, ну, не зараз, потім дуже охайно інструментом. Я думаю, що в мене це вийде. Ну, а якщо не вийде раптом, і цей штирьок відпаде, то доведеться повністю тоді відкріплювати оцей весь елемент. Уявіть, що його нема, так? Ну, я сподіваюся, що в мене все вийде. Ось. В принципі, ну, буду щось придумувати. Я думаю, що все буде добре. Так. Ось такі дві підвіски. Наступні елементи отакі от цікаві штучки. Ну, так вони виглядають трошки грубувато, ви не зовсім розумієте, що це таке. Але ось так, подивіться, які це красиві сині камінці. Знаєте, зазвичай я помиляюся розмірами в меншу сторону. Тобто я думаю, що деталь прийде великого розміру, а вона приходить манюпусінька. То тут навпаки, я думала, що ну, така прийде дрібненька, маленька. Що це, шляпка, не шляпка. А прийшли отакі от велетенські елементи. Ну, і давайте спробуємо на намистинку 10 мм почепити, щоб просто уявити, що це таке. Ну, отак от. Так от воно буде виглядати. Я думаю, що це найбільш крупні якісь намистинки. Ну і, звичайно, колір. Ну, я зараз не підбираю, просто які намистини були окремо від низки. Але сяють неймовірно. Ось. І ще, що треба сказати, що вони дуже важкі. От прям важучі. Прям реально такі мають вагу. Я думала, знову ж таки, що вони будуть такі тендітні, ніжні, але вони як під античне срібло, щось таке. Отаке грубувате трошки. Метал трошки грубуватий, але камені сяють дуже красиво. І всі камені на місці, нічого ніде не випадає, начебто добре. Ну, буду кудись застосовувати. Так, наступні елементи ось такі ось штучки для багаторядних прикрас. Тобто, ну, ви розумієте, так? Сюди підуть ряди, сюди підуть ряди. Вони тоненькі, легенькі, але, ну, нормальні. Не настільки легенькі, як філігрань, знаєте. Вони просто що
полі зсередини, бачите? І повністю такі фігурні. І, до речі, можна їх і таким чином теж, здається, одягати. А може і не можна. Ну, якщо на тросик одягати, то може і так можна. Бо тут отвори є. Отвори є, але пін сюди мій не пролазить. Ну, можливо, це товстий пін. Ну, неможливо, а в принципі він товстий. А ні, ну в одному місці проліз. Ну, власне, щоб ви зрозуміли, що можна їх вдягати і таким чином, і таким чином. Ось в позиції їх було скільки тут? 10 штучок. Так, наступні ось такі два елементи. Їх в позиції якраз два і було. Повністю такі трубочки, вони зігнуті, повністю всипані цирконами з одного боку. Навіть, ну, не з одного боку, а так, більше половини, скажімо так. І тільки з задньої частини такі отвори, перфорована ця трубочка. Я не дуже розумію, навіщо ці отвори, тому що, судячи з вигину цієї трубочки, то це якраз елементи, скоріше за все, на браслет. То навіщо тоді тут ці отвори потрібні? Ну, отвори – це, щоб щось кріпити, правильно? Якщо кріпити щось, наприклад, до намиста, да, отак прикріплювати, сюди піде намисто, то тоді центральна частина буде не ось ця, а ось ця. Ну, власне, може просто, щоб полегшити конструкцію, щоб не було важким. Тим не менш, елементи дуже красиві. Їх в позиції 2 штучки. Посилання я залишу. Наступні ось такі намистинки. Ну, на них я довго зупинятись не буду, в принципі, тут все ясно. Я брала в різних кольорах і розмірах. Цих чорних взяла тільки 2, всіх інших по одній. Напевно, для браслета, що я собі думала? Для браслета, напевно. Або для, як асиметричний елемент для намиста. Якийсь. Ну, оця крупна намистинка, то точно для браслета. Так, щоб було зрозуміло. Масштаби крупненька. Ці меншого розміру, але ці мені сподобались кольорами. Тут, ви бачите, циркони такого малинового кольору. Мені здається, що вони всі під аметист підійдуть, під камінь. Тут теж малиновий колір, але тут срібло, а тут золото, метал, колір металу. А тут під цитрин. Жовтенькі камінці такого самого розміру. Ну і чорні, стандартні. Чорних взяла 2 штучки. Напевно, думала собі щось зразу сюди. Ось, підкріпила трошки. Можливо, якось буду поєднувати. Наступні елементи в мене ось такі. Це, як я їх собі брала, будуть елементи центральні для чокера або для браслета. Їх було по 4 штучки в позиції. Це я взяла мікс, але, чесно кажучи, я думала взяти їх 2 в золоті і 2 в сріблі. Але, думаю, поки що кину в корзину, а потім вкажу. Ось. Ну і потім вже, звісно, забула, і продавець мені прислав ось такий мікс. Там можна було вказати, скільки яких кольорів кому треба. Ну, забула я вказати, що мені потрібні золоті і срібні, тому є в мене тепер і рожеве золото, яке більше схоже на мідь. Таке дуже яскраво, аж червоне, навіть не рожеве золото, а прям червоне золото. Ось, ну, буде тепер червоне золото. Щось таке теж зроблю. Доведеться. Так, ось ці елементи. Я думала їх брати або на чокери, які прям під шию йдуть, знаєте, ну прям не те, що звисають в ямку, а прям по шиї. Ось, ну або в браслети. В браслети можна по одному, можна по декілька ставити. Тобто так само можна, якщо багаторядний браслет, тут скільки отворів? У мене тут 1, 2, 3, 4 отвори. І тут декілька отворів. Тут центральний і 2 маленьких по бокам. Тобто дуже зручно. Можна ось таким чином кріпити, а можна знову ж таки отак
кріпити. Вони не двосторонні, вони ось такі пусті. Це теж треба враховувати. Ось, я думаю, що якщо тут намистини якісь кам'яні почепити, воно не буде так бовтатися, крутитися, або затиснути шапочками до тих намистин. Ось. Ну, це треба безпосередньо в прикрасі вже дивитися. Такі самі ось ці трояндочки, квіточки. У них тут теж скрізь є отвори, за які можна кріпити. Можна їх, до речі, як підвіску невеличку зробити, так? Приєднати до ось цього отвору, без всяких бейлів, зразу сюди. І буде така підвісочка. Ось. І листочок конюшини на удачу. Тут теж є отвори скрізь, просто скрізь. Тобто можна кріпити і ось так. Ну, це я не туди попала. Ось так. Ну, звісно, і так. І навіть по діагоналі тут є отвори. Ось так. Бачите? Тобто, як завгодно. Ось так. Зі зворотнього боку вони теж такі пусті. Але ці будуть менше крутитися, мені здається. Ці такі пласкі, а ці трошки випуклі. І тут зміщується центр тяжіння. Оця передня частина набагато важча, ніж ось ці бортики. Тому вона буде намагатися перекрутитися, якщо її міцно не притулити до тіла, наприклад, як у браслеті. Да? Ось. А ці, я думаю, ще не так будуть крутитися. Ну, в будь-якому разі, я думаю, мені це підійде. І останні на сьогодні позиції – це ось такі шапочки. Теж преміум якості, дуже красиві, дуже гарні. Давайте швиденько роздивимось. Їх в позиції було ось цих маленьких по 5 штук. Цих, я не пам'ятаю, можливо, теж по 5, можливо, 10. Я вкажу в описі під відео. А цих було по 5, але я взяла по 2 позиції кожного кольору і вийшло по 10. Що з цими шапочками? Дивіться, вони всипані цирконами в один ряд. Там були схожі, але в 2 ряди циркони. Ось, я взяла в один. І в них є така платформа тут невеличка, бачите? Така. Тобто вони будуть як нависати над намистинкою, якщо так можна сказати. Зараз я вам покажу. Ось таким чином. Я думаю, що вони підійдуть до більш крупних намистин. Це в мене 10 мм намистина. Хоча, можливо, і до такого розміру теж підійдуть. Просто, щоб намистина за характером співпадала з шапочкою. Теж була такою гламурною, блискучою якою-небудь. Ось так це виглядає. Ось. Ці шапочки зовсім інакші. Вони, давайте я вам покажу ближче. Давайте цього разу золоту візьмемо. Вони теж тут з циркончиками, здається. А ні, вони без цирконів. Вони просто тут частково відполіровані. Бачите, тут відполіровано. Частково якісь отвори. Отут трошки. Але коли ми її перевертаємо, вона здається великою, набагато більшою, ніж ця, правда? Але коли ми її перевертаємо, подивіться, яка вона товста. Яка в неї товста стінка ось ця. Тобто сама намистинка має якби втоплюватись всередину, і тоді, така велика буде шапочка. Я ще навіть не міряла, я навіть не знаю, на яку намистинку, я тільки розпакувала. Давайте поміряємо. На 10-мм намистину буде ось так, бачите? Тобто, ось такий ефект. На більшу, я думаю, точно не піде, тому що вона буде, або вона, знаєте, намистина буде окремо, а це як таким куполом над намистиною буде нависати. Крупніша намистина туди не сховається. Ось так це збоку і знизу. Бачите, скільки? Товста стінка шапочки. Давайте поміряємо на намистинку 8 мм. Що це буде?
Я тут підготувала намистинку. О, ну вона повністю туди заховалась. Бачите? Все ж таки на 10 мм, а не на 8. Але за діаметром, бачите, якраз там всередині 8 мм і є. Не знаю, можливо, це на крупну краплю. Ну, я не знаю таку краплю, щоб у якої ось ця відстань була такою широкою. Це яка ж має бути крапля. Ось, ну, скоріш за все, на намистинки розміром 10 мм. Ось така в мене була сьогодні розпаковочка. Якщо вона була вам корисною, я дуже рада. Ставте лайки, коментуйте, підписуйтесь, хто забув. Дуже вам всім рада. Дякую за увагу. Користуйтесь посиланнями, які я залишаю. На все добре. Бувайте!